Відсьогодні Суми будуть з теплом, зокрема житловий сектор. Вмикатимуть опалення в оселях містян упродовж наступних 5 днів. Робитимуть це за графіком, його розробили тепловики. Детальну інформацію по кожному будинку можна побачити на сайті Суми Теплоенерго. Сьогодні тепло мають подати у більшість будинків по Петропавлівській, Шишкарівській, Миру, Охтирській, Богуна. У середу на черзі Супруна, Соборна, Гамалія та проспект Курський. У четвер, 19 жовтня, за графіком мають дати тепло у більшість будинків по Герасима Кондратєва та Прокоф'єва. П'ятниця, 20 жовтня, на черзі проспект Шевченка, Привокзальна, Героїв Крут і Воскресенська вулиці. Останніми тепло увімкнуть на вулиці Новомістинській та для вулиць Тополянського масиву. В п'ятницю дві наші організації, це дирекція котельні північного промвузла і Сума Теплоенерго, доповіли про те, що вони готові до включення тепла в місті Суми, починаючи з 17-го числа. Тому сьогоднішнього числа, 17-го, якраз вони і приступили до виконання тих робіт, які вони зобов'язані виконати. Продовж цього тижня, тобто починаючи із вівторка до наступної п'ятниці, суботи, місто повинно бути включене, все підключено до тепла, до теплопостачання. У дирекції котельні північного промвузла наразі графік відсутній. Чи вмикатимуть там тепло, заступник директора Ірина Рибальченко телефоном повідомила, що питання вирішують, бо на завтра синоптики прогнозують плюс 18. Офіційного коментаря не надала, пославшись на зайнятість. Нагадаю, 3 жовтня тепло дали для стаціонару міського пологового будинку та дитячої міської лікарні Святої Зінаїди. Із минулого понеділка тепло почали вмикати у дитячих садках і решті лікарнях міста. Якщо під час включення опалення трапився порив мережі, слід повідомити про таке до аварійної служби Сумитеплоенерго. Телефон ви зараз бачите на екрані.